Гарантії безпеки, зброя та фінансова підтримка України, а також нові санкції проти РФ. Про це говорив президент України Володимир Зеленський із державним секретарем США та очільником Пентагону. В ході зустрічі у Києві Ентоні Блінкен та Ллойд Остін оголосили, що Україна отримає додатково понад $322 мільйони військової допомоги. Зустріч була закритою. Як зазначив міністр оборони США, вдалося обговорити речі, необхідні для перемоги України. When I was here in January, I said I would be back and Коли я був тут у січні, я казав, що повернуся, і ми повернулися. Причина тому ви і надзвичайна мужність, лідерство та успіх, з яким ви даєте відсіч цій страшній російській агресії. Маємо честь бути тут. І крім того, ми оголосимо про додаткові елементи нашої допомоги, щоб включити деяку іноземну військову та фінансову допомогу на додачу до того, що вирішить міністр оборони. Secretary of Defense can address. What you've done in repelling the Russians in the Battle of Kyiv was extraordinary. Те, що ви зробили, відбиваючи росіян у битві за Київ, це було надзвичайно. Відверто кажучи, це надихає весь світ. Ми тут, щоб підтримати вас усіма можливими способами. Докази цьому ви вже побачили. Пане президенте, знаєте, що я маю намір зібрати низку міністрів оборони на підтримку України. Ґрунтуючись на нашій розмові, вирішимо, що ще ми можемо зробити задля нових спроможностей. Conversation here, what more we can do to add additional capability. До Києва транзитом через Львів повернеться посольство Сполучених Штатів, додав очільник Держдепу. Це може зайняти кілька тижнів. На очільницю амбасади президент США Джо Байден номінував Бріджит Брінк, яка нині є послом у Словаччині.